Руслан Ковацюк, редактор журналу «Країна». Пожалуйста, Руслан. Олександр Валентинович, щоранку новини BBC і CNN починаються з того, що в Україні закінчилися вибори, переміг Янукович, а чинний прем'єр-міністр роздмухує політичну кризу, при тому, що триває економічна криза. І вони сміються з нас відверто, тому що при цьому оголошують, що всі міжнародні спостерігачі визнали вибори демократичними і такими, що відповідають нормальним демократичним нормам. Всі нормальні країни, в яких триває демократія набагато довше, ніж в нас, це визнали. От скажіть, от навіщо розхитувати країну і навіщо робити з нас посміховисько в демократичному світі? Ви знаєте, посміховисько ми будемо в демократичному світі, коли у нас результати виборів почнуть підводити за тиждень або за місяць до їх початку проведення. От тоді ми дійсно будемо посміховиськами, таким, якими ми були в 2004, в 2003, в 2000 році. Оце дійсно посміховисько. А захищати, вибачте, підвалини, основи демократії, я не вважаю, що це смішно. Це відповідально, не завжди це корисно, не завжди це є приємно. Але ж це правильний шлях. І я ще раз хочу, одивлячись вам в очі, сказати. Проблема не в тому, хто переміг. Проблема в тому, щоб не допустити в майбутньому механізм маніпуляції виборами і маніпуляції голосами виборців. Оце головна наша мета. Ані перемога чи там фіксація Центральної виборчої комісії. І, до речі, чомусь шановні представники ЗМІ не говорили, що ми були посміховиськами за три дні до виборів, коли мінялось кардинальне виборче законодавство. Чомусь вони виступили, вони сказали, ми ж посміховиськи. В якій цивілізованій країні, я завершу, в якій цивілізованій країні за три дні до виборів змінюють виборче законодавство для того, щоб зламати паритетність формування дільничих комісій. І, до речі, в Донецькій області ми не змогли, тому що нас, використовуючи цей закон, не дали нам це зробити, ми не змогли на паритеті сформувати в чотирьох округах Донецької області дільничі комісії. І це також робилось для того, щоб проводити, безконтрольно проводити фальсифікації. Оце посміховисько дійсно. Ви знаєте, то, що у нас мільйон триста громадян цей раз проголосували за межами дільниць. Це, як можна мільйон назвати? Мільйон 300 проголосували? Мільйон 300 за межами дільниць. В скольких округах вам не дали сформувати на основі нового законодавства? Я сказав, в чотирьох округах. В чотирьох округах? Так. Всього по Україні? Ну, вибачте, Донецькі округи, ви можете порахувати, 4 округи, 200 тисяч виборців, це 800 тисяч якраз виборців, як мінімум. Тобто, ви знаєте, от ви пробуєте цифрами щось доводити. Я просто хочу уточнити, извините, я іноді не дуже хорошо вас слышу. І що стосується дестабілізації? Вибачте, я хотів би запитати у шановного колеги, який задав питання. Де ви бачили представників нашої політичної сили, нашого кандидата на вулицях Києва, які б намети там городили, чи там перекривали рух, чи там когось лякали? Я не бачив їх. Більше того, на вулицях Києва сьогодні пробують, як ви кажете, там якісь робити маніпуляції і впливи, не завжди коректні, саме представники наших опонентів. І чомусь ви не задаєте їм питання, а що ви робите? Чому ви, вибачте, і так чинне керівництво міста столицю перетворило на таке брудне містечко? Чому ви продовжуєте, морати міста без будь-яких для цього підстав? Які підстави сьогодні там блокувати ЦВК? Його хтось захоплює? Якого хтось там, хтось лякає членів Центральної виборчої комісії. Пам'ятаєте, в ніч голосування пані Герман, у неї багато цікавих фантазій виникає. Вона сказала, що БЮТ побіг блокувати ЦВК. За дві доби до цього розповідала, БЮТ побіг блокувати випуск газети «Урядовий кур'єр» чи «Голос України» для того, щоб не надрукували цей посміховичний закон. Але ви не відповідаєте на запитання. Подивіться, міжнародний світ дивиться на нас і сміється з нас. І не тому сміється, що там в чотирьох округах щось там. Надто велика перевага. Весь міжнародний світ це визнав. А ви говорите риторикою 2004 року, революційною риторикою. В яку країну приведуть інвестиції, який бізнесмен поведе в будь-яку країну, коли перший віце-прем'єр-міністр, замість того, щоб економічні питання вирішувати, говорить революційною риторикою? Ви знаєте, я...
Я далекий, до речі, від революційної риторики, тому що я дуже добре пам'ятаю 2004 рік, і тоді був одним із керівників штабу Віктора Ющенка. І у нас далека нереволюційна риторика. Що стосується, що світ сміється, знаєте, краще нехай буде сміятися світ, ніж будуть плакати громадяни України. Пожалуйста, Сергій Висоцький, політичний обозреватель «Еженедельника «Фокус». Да, Александр Валентинович, вот, честно говоря, складывается такое впечатление, когда вы говорите, что вы сами намного очень не уверены в том, что вы говорите. Вот вы сейчас будете, наверное, отрицать то, что я скажу, но мне ваши же бютовские ребята, в общем, рассказывали, что уже во вторник вы убеждали Юлию Владимировну в том, вот вы лично, что нужно принять результаты выборов. Да, и как-то взаимодействовать с партией регионов. Понимаете, если вы хотите оспаривать результаты выборов, если вы хотите обвинять оппонентов в фальсификации, то логика действия должна быть, по-моему, совсем другая. Да, когда собрался в 2004 году Майдан, да, вот оперативно на следующий день, в этом была своя логика. Когда начинает эта история затягиваться вот на эти месяцы, да, логики в этом нету. И понятное дело, что, скорее всего, административным путем признать фальсификации, признать выборы недействительными, пересчитать голоса у вас не получится. То есть, может быть, это вот сейчас вся эта риторика с вашей стороны и со стороны ваших коллег при молчании Юлии Владимировны о том, что выборы были нечестными, это просто способ давления на Януковича с целью договориться о чем-то с ним. Вот такое впечатление складывается, понимаете? Вы знаете, вот вы, други, сегодня, кто мне рассказывает, кто у нас про что говорил. Вы знаете, когда вы хотите запитати, что я говорил, я вам дам відповідь. А ваш, мне дуже, знаете, и цікаво, и весело слухати вас, і ви мені розповідаєте, про що я говорю Юлії Тимошенко. Я ніколи Юлії Тимошенко не говорив, що треба йти там з кимось домовлятись, зокрема з партією регіонів. Коли офіційні результати, які сьогодні хоче визнати Центральна виборча комісія, будуть визнані, і ми не зможемо захистити свою позицію, ми будемо в опозиції до пана Януковича і його команди. Крапка. І тут, ви знаєте, не треба ніяких маніпуляцій, що там хто з кимось хоче домовитись і так далі. Більше того, що стосується позиції нашого опонента, ви згадали 2004 рік. Я вам хочу нагадати факт з 2004 року, коли після третього туру виборів переконливу перемогу в декілька мільйонів голосів отримав Віктор Ющенко, пан Янукович пішов захищати своє право до суду. Розповідаючи, що в Західній Україні була фальсифікація, суд розглянув його скаргу. Да, трошки відклалась інаугурація. Але ж це було його право. І ми ніколи не робили тиск, щоб обмежити право Януковича захистити свою позицію в судах. І ви знаєте, коли мені говорять, що звернутися до суду або звернутися скаргою до ЦВК, це не є демократично, тоді що в вашому розумінні тоді демократія?